От знаєте, інколи буває до біса приємно за українців, які роблять речі відомі на увесь світ. І сьогодні саме така історія, адже ми зараз йдемо на даху позашляхового мінібаса, який називається Torsus TerraStorm 4х4. Абсолютно нова модель від словацької компанії, заснованої українцями. І разом з TerraStorm ми піднімаємось на нову висоту. Адже це не тільки перший тест в Україні, ви не повірите, це і перший тест у світі. От видертися, то сюди я видерся, а як тепер злізти, здається, залізати було простіше. Треба, до речі, хлопцям сказати, що драбину якусь краще зробили. І чому ми перші? Дуже просто, тому що закрита презентація в Україні відбулася тільки тиждень тому, минулого вівторка, і були тести, тепер ми знімаємо, потім машину ставлять на автовоз, везуть до Європи, де почнуться і презентації, і тест-драйви для європейських журналістів, і фактично автомобіль повертається до свого старшого брата, до моделі Praetorian. Українська презентація стала фактично допрем'єрним показом. Цей, як би це пафосно не звучало, світовий дебют був влаштований на екзотичній локації на території Київського бронетанкового заводу. Тут створюється і проходить випробування сувора військова техніка. І TerraStorm презентували в оточенні танків і БТРів. Виробник показав одразу дві версії – повноприводну швидку допомогу і пасажирський варіант на 9 місць. Останній і катав гостей заходу бездоріжжям, форсуючи спеціально підібрану калюжу, яку ми доливали водою для наступного дня. Ну і стрибали на трамплінах, аби зрозуміти, навіщо TerraStorm суперпідвізка і п'ятиточкові паси безпеки, про які я ще розповім далі. Про компанію Torsus увесь світ заговорив у 2018 році, коли вона випустила перший в світі автобус для важкого бездоріжжя під назвою Praetorian. А тепер із моделлю TerraStorm, за словами CEO компанії Torsus Вахтанга Джукашвілі, марка входить в новий сегмент. Цікава історія появи цієї моделі. Вахтанг Джукашвілі в одній з розмов сказав мені, що на створення цього автомобіля його надихнуло побачене в українській армії, адже він там часто бував в ролі волонтера і бачив, як для перевезення невеличких вантажів використовують величезні мази і крази, які спалюють під 40 літрів на кожних 100 кілометрів, для керування якими потрібен водій з відповідною категорією, а TerraStorm при цьому ним можна керувати з категорією Б, і спалює він в середньому усього-навсього 9 літрів. Як заявляє виробник, TerraStorm – це кращий європейський мікроавтобус класу М1 та М2. Його створено на платформі Volkswagen Crafter 4 Motion, та він здатний перевозити від 8 до 20 чоловік в умовах бездоріжжя. На питання, чому обрали базу Volkswagen, мені відповіли, що, по-перше, це високий рівень якості, по-друге, розвинута дилерська мережа по всьому світу. Власнику Торсуса не треба шукати якийсь там окремий сервіс. В більшості міст є дилер Volkswagen, який впорається. Звідси і гарантія – 4 роки або 250 тисяч кілометрів. Більше того, на швидку допомогу виключно для України, щоправда за доплату, виробник пропонує 5 років і 500 тисяч кілометрів гарантії. На перший погляд, впізнати в TerraStorm Volkswagen Crafter непросто, хіба що в профіль, тому що передок відрізняється дуже сильно. Ну і зрозуміло, адже тут власного дизайну передній бампер, який виготовлено з композитного матеріалу. У нього ось такий таранний бампер, який називається Bull Bar, опція за 700 євро. І мені подобається, що й оптика внизу в бампері, вона ще захищена потужними такими решітками. Ну, на неї, здається, навіть можна ногою ставати. І це тобі одразу дає якби уяву про те, який автомобіль перед тобою і для чого його створювали. У Торсуса оригінальна світлотехніка і свій дизайн решітки та бамперів. TerraStorm має супервитривале захисне покриття Line X нижньої частини кузова, захисні елементи по периметру з композитного матеріалу, захисні дуги підніжки, навіть лебідку, яка здатна тягнути 5,5 тонн. А ззаду повнорозмірне запасне колесо, закріплене на спеціальному кронштейні для полегшення доступу.
На перший погляд, це доволі привабливо, хоча трапляються певні такі невеличкі дрібнички. Ну, по-перше, решітка радіатора, погляньте, доволі великі дірки. Я би поставив щось дрібніше, аби захистити радіатор від жуків і від камінчиків. І не звертайте увагу на те, що запітніла фара. Ну, по-перше, це передсерійна машина. По-друге, навіть у Volkswagen існує спеціальний менюал, який пояснює, що на нових машинах таке трапляється. І коли вона попрацює в нормальному режимі, фара, то вся волога з неї вийде і проблема зникне. От чому я казав, що це, здається, маршрутка для Дакару, яка збирається туди разом із пасажирами. Тому що ходову цієї машини вдосконалювали люди, які створюють машини для Дакару. І вона, ну як на мене, головна в цій машині в її характері. Ну, по-перше, навіть зовні видно, що взутий автомобіль не в прості колеса. Тобто тут підсилені диски, тут шини BF Goodrich розміру 2,65 на, зараз гляну, 70R17. Ось ці потужні ґрунтозачепи. І так на асфальті вона трошки гудить. Ну, не так, як гудять же зовсім гучно позашляхові шини. Натомість на бездоріжжі вона дає першокласне щеплення, ти відчуваєш це навіть коли в натяг виїжджаєш з багнюки чи з піска. Це перше. Друге – це підвізка. Якщо поглянути на задню вісь, то ми бачимо, що не тільки підсилені ресори, ще й підсилені амортизатори з додатковим резервуаром для надважких умов експлуатації. Знизу погляньте, там є захист на редукторі, тобто все створено для того, аби їздити бездоріжжям. Передня частина ще краща, тому що підсилені стабілізатори, підсилені амортизатори, підсилені пружини. Все зроблено для того, аби ти знову ж таки почувався впевнено. Ну і зрозуміло, величезний щит, який знизу майже повністю закриває передню частину авто. Ну, зрозуміло, що всередині Terrastorm схожий на крафтер, але я жодного разу не бачив настільки багато оснащений крафтер в своєму житті. Ну, тому що, погляньте, 6,5-дюймовий сенсорний екран, клімат-контроль, ось ці підресорені крісла, камера заднього огляду, автоматична коробка передач на 8 швидкостей, до речі, це опція, шкіряний декор крісел, замша. Просто бомба! Ну і найголовніше, погляньте ось сюди. Тут є кнопка примусового блокування заднього диференціалу. Ви коли-небудь таке бачили в мінібасі? Так ось, дивіться уважно, тепер бачили. Що іще? Що іще? Але зрозуміло, що головна перевага цієї машини, як на мене, звичайно, в задній частині. Тому що тут встановлено 7 крісел власної розробки Torsus, які називаються Torsus Extra Active. Вони чим відрізняються? Тим, що мають ось такі круті 5-точкові паси безпеки, які застібаються на центральний замок, 5 штук. Це зроблено для того, аби ти на бездоріжжі був надійно зафіксований. А так, опція не дешева, тому що ось таких, здається, 8 крісел плюс одне водійське коштує в пакеті 4885 євро. Не дешево, натомість вони круті. Тому що, по-перше, мають не тільки шкіряний і замшевий декор, вони ще й ось такі. І, знову ж таки, можна змінювати кут нахилу спинки. І найголовніше, круто можна ось так зробити і влаштувати з нього величезну переговорку. Можна зустрічатися з клієнтами. Більше того, у нас є навіть столики для того, аби було зручніше ввести перемовини на дуже важливі теми. І таким чином, я думаю, що ця машина повинна подобатися там мисливцям, тим, хто цікавиться рибальством, для далеких подорожей, для бізнес-цілей. Те, що треба, я би взяв. Ну, зрозуміло, для задньої частини салону можна замовити потужний кондиціонер. До речі, тут зараз встановлено тризонну кліматичну систему, клімат-контроль. А більше того, от у нас набір кнопок, одна із них намальована фужер для вина, для шампанського і філіжанку кави. А якщо натиснути червона кнопка, треба виходити. Зараз хтось мені щось мусить принести. Що я там замовляв? Дякую. Таке, здається, замовляв не це, а шампанське. Ну добре, вимкнено. А ще тут є, дивіться, тут є окремо на кожному ряду 2 USB-шки, для того, аби можна було підзаряджати свої гаджети. Єдине, що вони будуть так прикольно висіти згори, але це теж, я скажу, вже рівень. Не в кожній маршрутці є.
Вау! Отож, найперше враження, яке тебе чіпляє в цій машині, це крісла. А ось ці підресорені крісла, наче у фурах, наче в далекобійних машинах, воно дуже класно. Ти ніби сидиш на такій водяній подушці і не помічаєш взагалі, що під колесами, які ямки чи щось робиться. Це з одного боку. А з іншого боку, зрозуміло, що все це відфільтровує шикарна підвізка. Я їду зараз ось такою добряче розбитою дорогою. Вау, взагалі нічого не помічає. Супер! Крута підвізка. Ми обережненько навіть стрибнули з трампліну. І я скажу, що Терашторм взагалі цього не помітив. Можна мчати розбитим асфальтом, розбитою ґрунтовкою, і машина залишиться комфортною. Це дуже класно. Тільки дорога дуже швидко закінчилася. Керувати ось такою 6-метровою машиною, здавати заднім ходом без камери заднього огляду взагалі було би нереально, тому що автомобіль дійсно великий, значно більше, ніж, наприклад, якийсь Land Cruiser 200. Дуже круто, що завдяки автомату на 8 швидкостей, який фактично є опцією за 2850 євро, ти розумієш, що керування таким автомобілем навіть на бездоріжжі стає дуже легким і дуже простим. Певним чином перетворюючись навіть на якусь іграшку, ніби керуєш симулятором. Бо автомат бере на себе абсолютно все. Він м'яко передає момент на колеса, і момент в нас йде від 2-літрового дизеля Volkswagen на 177 кінських сил, 410 ньютон-метрів обертального моменту, у нього 2 турбіни, і за рахунок цього така тяга. Але інколи здається, що хотілося б, щоб потужності і тяги було більше. Натомість ти розумієш, що це ж не гоночний автобус. Цікаво, що блокування заднього диференціала йде не за доплату, воно вже йде в базі. Щоправда, в машині з механічною коробкою передач в якості бази на 6 швидкостей, але все одно в тебе вже є блокування дифа. Проте я скажу, що більшість із цих піщаних доріг Терашторм легко долає навіть без активації цього диференціала, і мені страшно, я боюся заїжджати на ті ділянки, де можна було б його вмикати, бо не віриться, що Терашторм зможе долати такі дороги. От зараз трошки додамо. Ось ця колісна база в 3 метри 60 сантиметрів дозволяє так круто відфільтрувати разом з підвіскою, зрозуміло, всі ці дефекти дороги, що вау! Круто! Здається, що принаймні вдвічі рівніша дорога, ніж є насправді за кермом Терашторма. І ще кілька цікавих нюансів. Ну, по-перше, важливий момент стосується огляду. Ти сидиш високо, бачиш аж майже перед передніми колесами, і це дуже круто на бездоріжжі, тому що ти бачиш, куди їде машина. А в крайньому випадку можна просто відчинити ось так вікно і легко визирнути назовні і побачити, що робиться перед передніми колесами. Це дуже круто. Знову ж таки, несподівано для такої величезної машини з такою довжелезною колісною базою, як вона легко маневрує, як легко розвертається навколо цих кущів. Ось тут в наших українських дюнах маневрую і бачу, що це дається Торсусу неймовірно легко, він дуже маневрений. Ну і наявність автомата, звичайно, дає можливість не напружуватися тобі. Він бере на себе геть усе. Ти відчуваєш, як він м'яко передає момент і тягу, і це спрощує керування цією машиною просто до неможливого. Ну що ж, в поєднанні з кліренсом 29 см і дуже зубастими шинами, Терашторм на підступному піску, де я зазвичай боюся на Mitsubishi L200 заїжджати, бо знаю, що завжди це непевно. Так ось, тут він почувається дуже спокійно і впевнено. Головне – тиснути на педаль газу, все інше він робить сам. Знову ж таки, без заблокованого заднього диференціалу. Погляньте, як легко в глибокому піску поводиться цей автомобіль, який створювали зовсім не для цього, коли тільки розробляли. Але тепер це справжній позашляховик на 9 місць. Давай, поїхали.
Звичайно, він трошки рипить, але не забувайте, що це ж у нас фактично досерійний зразок, а не серійна машина. Інший нюанс – глибина броду, яку долає TerraStorm, 69 см. А за доплату можна встановити пакет, який дозволить долати 82 см. Це величезна цифра навіть для суворих позашляховиків. І я собі важко уявляю цей автомобіль в глибокій воді. Як для маршрутки, ходи підвіски Торсуса просто вражають. Але як для позашляховика – скромнуваті. До того ж, треба розуміти, що з габаритною висотою в 280 см таке авто не скрізь пролізе. При цьому, незважаючи на солідну довжину в 6 метрів, Торсус має непогану позашляхову геометрію. Кут в'їзду в нього 26 градусів, а з'їзду 20 градусів. Долає підйоми у 65%. Плюс є ще асистент рушання вгору і система допомоги спуску з гори. Та й застрягти не дуже страшно, адже є лебідка. Вау! Я навмисно зупинився в глибокому піску і задумався, вийде чи не вийде. Натиснув на газ, він просів, думаю, все. Але електронна імітація блокувань тик-тик-тик підгальмувала швиденько колеса і він легко виїхав. Супер! П'ятиточкові паси безпеки. Останній раз я пристібався такими в ралійному боліді, а тепер в мінібасі. Хоча місцями ти розумієш, що це потрібно, аби на трамплінах чи на якихось горбочках, де легко стрибає TerraStorm, не дістати головою ось до цих панелей. Насправді на презентації в Києві я бачив два виконання TerraStorm. Ось цю пасажирську версію і швидку допомогу. Але виявляється, є значно більше різних варіантів цього міні-автобуса. Ми знайшли буклетик в салоні, і якщо порахувати, раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. 8 різних версій може бути. Дуже подобається мені з них дві комплектації. Це Adventure, тобто для активного спорту, для активного проводження часу, і Camper. Зрозуміло для чого. Але візуально вражають інші. Вражають версії для сафарі і для гірськодобувної промисловості. Машини мають решітки на всіх вікнах, і це захищає вікна, зрозуміло. Більше того, на лобовому склі ця решітка піднімається для кращого огляду. Коштує така опція, якщо я не помиляюся, приблизно 3600 євро, але уявіть собі рівень захисту з такою опцією. Я думаю, це сподобається також різним силовим структурам, але це чітко показує, наскільки різними можуть бути ось такі машини. В соціальних мережах я вже задавав питання, як вам машина подобається чи ні, для кого вона. Багато хто мені сказав, що вона завелика для того, аби заїжджати в ліс. Так, дійсно, місцями при висоті то 2,80, але це часто не зупиняє тих, хто туди лізе. Ціна 85 тисяч євро за ось цю машину. Може і здатися комусь за великою, але якщо подивитися, рибалки і мисливці часто купують Land Cruiser 200, які значно дорожчі за сотню, аби їздити на своє улюблене хобі, і в цьому сенсі TerraStorm не такий вже дорогий. Більше того, якщо ви подивитесь на європейську ціну цього автомобіля, він в Європі коштує 75 тисяч євро до податків. З податками це буде більше, ніж 85 тисяч. Виходить, що Україна ще й має спеціальну ціну на такий автомобіль. Для нього майже немає конкурентів. Є хіба що там Ford Transit Trail, але в нього немає такої підвіски, він більш-менш серійний, трошки такий тюнінгований для бездоріжжя. Є і в Eco-Daily, але він більший і важчий. На нього потрібна ще й окрема категорія D. Тож виходить, що TerraStorm – це абсолютно унікальний продукт в цьому класі, який дає шикарні можливості за межами асфальту. Наостанок хочу подякувати компанії Торсус, особисто CEO компанії Вахтангу Джукашвілі, за те, що обрав Україну місцем для світового дебюту. А від себе хочу подякувати за таку круту можливість першими поїздити на TerraStorm на бездоріжжі.